У Синевирській громаді у 2022 році створили біопарк з благородними оленями, яких згодом планують випустити в карпатські ліси. Заповідник створили для збереження та розмноження зникаючих видів тварин, а також зовсім зниклих представників карпатської фауни. Цей біопарк створений у 2022 році, як війна почалася, тоді все будувалося. Мета його така, він був створений для розмноження та збереження зникаючих видів тварин, ссавців та птахів. Тобто це такий центр, якби не реабілітаційний, а наоборот. Тварини тут розмножаються і потім залишок тварин буде випускатися в дику природу, місцевих тварин, які тут є у нашій фауні. Це спеціально чисті крові тварин, таких як олень благородний, європейський, чистий, не гібридний. Загальна площа біопарку – близько 5 гектарів. Чистокровних тварин, одних із найкращих самців і самиць, підприємець купив у Новій Зеландії, Англії, Австрії та Угорщині. Зараз тут олень благородний і додатково для туристів такі там лами, ослики. Чи важко за них? За оленями не важко доглядати, тому що це стадні тварини. Тут головний раціон, який має бути кожен день, в один і той самий час. Сіно свіже постійно. Особливістю біопарку є міст, який являється зменшеною копією з музею лісу і сплаву. Цей міст був створений за зменшеною копією музею лісу і сплаву, який був у Чорній ріці, якого в 98-му році паводок забрав. А це така якби міні-копія. Туристи кажуть, відвідуючи такі заповідники, емоційно розслабляються, адже тварини дарують відчуття радості та спокою. Дуже сподобалося. Зразу енергетика від тварин прекрасна, настрій чудовий, і я вважаю, що так, потрібно робити такі заповідники. Тому що до того я думала, що всі ці тварини такі небезпечні. А зараз так з ними, вони дуже лагідні, люблять ласку, класно. Відвідуючи біопарк, кожен з нас робить внесок у збереження національної природи та тваринного світу українських Карпат.